І студенти попросили, щоб я надала слово для звернення до Олександра Володимировича. Це студенти-випускники. Шановний Олександре Володимировичу, від імені всіх випускників хочемо подякувати вам та вашій команді за комфортні умови, що ви створюєте в університеті для нашого навчання. Дякуємо за інноваційні коворкінг-зали, в котрих ми знаходили тишу та спокій для написання дипломних робіт. Басейн, медичний центр, пандус, відремонтовану спортивну залу, покращені спортивні майданчики, їдальню, якої ми так чекаємо, адже двері університету будуть завжди відчинені для нас. Спасибі вам та вашій команді за оновлений парк при університеті, у якому ми так часто проводили вільний час від занять. Дякуємо і за такі умови на рідному факультеті, як інтерактивна підлога в 213-й аудиторії, коворкінг-зала в 210-й аудиторії. Все, що ви робите, і ваша команда для нас безцінно і дуже важливо. Ми вдячні за підтримку та розуміння кожного зі студентів. Студентам всіх курсів бажаємо цінувати все, що зроблено сьогодні. А ми, випускники 2018-2019 року, пишаємось рідним вузом і будемо згадувати роки студентства як найкращий етап нашого життя.